137-му окрузі, можливий спалах дифтерії в країні та 20 нових фітнес-станцій у Кривому Розі. Про все це дивіться у підсумках тижня на Першому міському. З вами Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось головне. Перерахунку не буде. Чим закінчилась епопея з судовими позовами на 37-му окрузі? Дифтерія в Україні. Чи можливий спалах та як вберегтися? Дитинство у злиднях. Чи заберуть дітей у батьків, які не виконують своїх прямих обов'язків? Один рік роботи відсвяткував центр поводження з тваринами. Всім спорт. У Кривому Розі запрацювали 20 фітнес-станцій. Рахунку голосів по 37-му округу не буде. Два оскарження від кандидата від «Слуги народу» Ігоря Фартушного до Дніпропетровського окружного адміністративного суду та згодом до апеляційного залишилися без задоволення. Свою поразку на виборах до Верховної Ради України Дмитру Шпенову Ігор Фартушний визнавати не схотів, тому звернувся до суду, аби спростувати результати волевиявлення громадян. Проте всі його доводи суд не взяв до уваги. Як розгортались події стосовно спроби переглянути голосування на 37-му окрузі, дивіться у матеріалі Олександра Фефілацієва. Дмитро Шпенов – 34,7%, а Ігор Фартушний – 33%. Це результати парламентських виборів на 37-му окрузі. Проте з ними кандидат від «Слуги народу», який програв, не погодився. Він подав позов до Дніпропетровського окружного адмінсуду. Але на засіданні 26 липня колегія суддів його відхилила. Позивачі в більшість своїх зауважень, які вони в своїй позовній заяві відразили, вони їх знімали. Тобто вони погоджували, що дійсно в тих дільницях немає, майже всі ті порушення, які вони зазначали спочатку в своїй позовній заяві, вони відмовились від них. Тобто і це вже говорить про те, що наша окружна комісія, тобто вони підтвердили цим, що наша окружна комісія відпрацювала без порушень. Більше того, як зазначалось і в процесі судовому, що жодних скарг до нашої окружної комісії під час проведення голосування або встановлення підсумків голосування не було. Проте з цим Ігор Фартушний, як і з рішенням суду, не погодився і подав апеляцію. Засідання відбулося 30 липня. На нього приїхав сам обурений кандидат у супроводі юристів, адвокат Дмитра Шпенова, а також члени окружкому. Ігор Фартушний вимагав, аби провели перерахунок голосів у 20 виборчих дільницях 37-го округу, на яких він програв. Але колегія суддів і цю скаргу відхилила. Провідомив задоволення позовних вимог та вважаю за необхідне апеляційну скаргу залишити без задоволення, рішення суду залишити без змін, оскільки доводи апеляційної скарги не спростовують висновки суду першої інстанції. На жаль, результати, які зазначені в протоколі, і результати волевиявлення громадян, виборців, особливо 37-го округу, вони не тотожні. Тобто сьогодні громадська думка, сьогодні громадськість виборці залишились обманутими. І вони дійсно голосували за зміни в нашій державі, а результати, які зазначені, повторюся, в протоколі, вони не відображають ту реальний стан і не відображають результати волевиявлення наших громадян. А от відповідачі у справі продовжували наполягати. Ані вони, ані центр виборчком, ані дільничні комісії суттєвих порушень, які б могли б вплинути на результат голосування, під час виборів не фіксували. Позивач в своїх позовних вимогах, намагаючись їх аргументувати і, на його думку, довести суду, я вбачаюсь, моя особиста думка, вводячи суд в оману, зазначає, що є певні підстави, системні порушення приписів закону України про вибори народних депутатів України, грубе порушення закону України про вибори народних депутатів України під час голосування. Він зазначає в позові, під час транспортування від ДВК до ОВК виборчих бюлетенів, зокрема в спеціальних спецпакетах, хоча жодної конкретної дільниці, прізвища, доказу, члена ОВК, про який приймав, не зазначає. Саме висуванець Дмитро Шпенов, який переміг на виборах у 37-му окрузі, з рішенням апеляційного суду погоджується. Міжнародні спостерігачі не зафіксували жодних серйозних порушень під час парламентських виборів і визнали їх такими, що відбулися.
Ни одной жалобы, ни одного не было действия. Сейчас они пытаются просто затягивать процесс каким-то образом, пытаясь надавить на ситуацию. Давят на меня, на членов окружной комиссии. Приезжают на окружную комиссию, делают какие-то выемки документов, получают какие-то ухвалы суда. 14 следователей, которые приехали с Генеральной прокуратуры для каких-то совещательных действий, которые сейчас происходят у меня на округе. Я, конечно же, доволен тем, что законно прошло решение и никаких последствий. Оно не буде давати. Проте на цьому скандал на 37-му окрузі не завершився. Ігор Фартушний написав заяву до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальну справу і навіть провели обшуки у будівлі, де засідає 37-ма ОВК. Там слідчі оглянули та вилучили комп'ютери. Відзначу, раніше Ігор Фартушний вже балотувався до Криворізької районної ради від опозиційного блоку. Проте і тоді вибори він програв. Поки що пан Фартушний не каже, чи піде подавати позов до Конституційного суду. Спочатку він мусить порадитися з членами партії «Слуга народу». Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський. Потенційний спалах дифтерії. В Україні може відбутися епідемія цієї інфекції. В Мінохорони здоров'я вже оголосили про старт інформаційної кампанії щодо вакцинації від дифтерії. Ця хвороба, кажуть спеціалісти, ще небезпечніша за кір, адже має вищий рівень смертності. Водночас показник вакцинації громадян залишається на низькому рівні. А це створює умови для потенційного спалаху інфекції. Ба більше, фахівці наголошують на суттєвій нестачі сироватки. А без неї шансів на одужання практично немає. Більше розкажуть наші столичні кореспонденти. За симптомами схожа на ангіну, але в рази небезпечніша для здоров'я. Лікарі говорять, смертність від дифтерії вважається достатньо високою. На 1000 хворих близько 50 до одужання не доживають. Дифтерія передається воздушно-капельним путем. І істочником захворювання є носителі або больні дифтерійної палочки. Після початку клініки з'являється удушье, отек гортані, а на поздніх стадіях поражається сердечно-сосудиста система, почки і інші органи, і чоловік погибає. Одужати хворий на дифтерію може лише за допомогою спеціальної сироватки. В МОЗ говорять, що вона є у всіх регіонах, однак точну їх кількість не називають. Спеціалісти наголошують, сироватки від дифтерії наразі не вистачає. В нашій країні цього антитоксина 900 доз, передані Індії в минулому році. Вот. А потребність його составляє на 40 тисяч ФАПів, да, і Центрів первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторій общої практики сімейної медицини. По 2 в кожну на 40 тисяч, умножити на 2 – 80 тисяч должно бути. Найкращим захистом буде саме вакцинація від дифтерії. А її українці останнім часом почали ігнорувати. Лише 70% дітей пройшли вакцинацію, дорослих – ще менше. Її рівень має складати 95% для того, щоб не відбулася епідемія дифтерії. На сьогоднішній день накопилось велике кількість лиць, неімунних, к дифтерии, и что, естественно, может послужить причиной возникновения эпидемии и широкого распространения инфекции. Тем более в мире вот за последние годы имеется тенденция к увеличению количества зарегистрированных случаев дифтерии. Наприклад, в США, де рівень щеплення значно вищий, ніж в Україні, з 2004 по 2017 роки було зафіксовано всього 2 випадки зараження дифтерією. В Україні лише минулоріч цей показник сягнув 10. Вроде би число небольше. Ну, ще раз говорю, з учетом того, що в течение цих 5 років був упущений момент по вакцинації дітей, да, ми можемо дійсно отримати в этом году и в следующем году реальную вспышку. В МОЗ говорять, що серед дітей рівень вакцинації від дифтерії лише в останні 2 роки почав зростати, але все одно необхідного показника ще не досягнув. Вакцини є в наявності, всі вони є перевірені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, або вони пройшли через американський FDA. Ну, це є безпечні вакцини, які можуть нас захистити від хвороб, які навіть не повинні існувати в 21-му столітті.
Вартість вакцин від дифтерії в Україні коливається від 400 до 1000 гривень. Діти, аби захиститися від цієї хвороби, повинні проходити вакцинацію щонайменше тричі. А дорослі мають не забувати про повторне щеплення від дифтерії кожні 10 років. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський Київ. У Тетяни шестеро дітей. Трьох забрала соціальна служба ще у 2016 році через неналежне виконання батьківських обов'язків. Зараз жінка виховує малечу 3 років, 1.5 та 3 місяців. Проте і їх Тетяна може лишитися. Її вже офіційно позбавили прав на 2 доньок. Але родичі матері та батька не віддають дівчаток соціальним працівникам, приховуючи їх. Сама родина мешкає у геть жахливих умовах, і діти знаходяться без нагляду. Так вважають робітники служби у справах дітей. Чи правда це, з'ясовувала Тетяна Корник. У 2016-му Тетяна стала відома на всю країну після участі в програмі «Говорить Україна». Тоді випуск під назвою «Діти з кайфом» тільки в інтернеті подивилося більше 500 000 людей. Журналісти проєкту стверджували, що батьки на очах у маленьких дітей вживали та продавали наркотики. Тому 3 малюків з родини вилучили, а Тетяну і Олександра позбавили права на виховання. Не пройшло й 3 років, як у сім'ї з'явилося ще 3 дітей. Проте і їх соцслужби хочуть забрати. І щоб хоча б цих дітей у мене, ну, не забрали. Із-за того, що не вистачало умов у мене в квартирі, я був наркоманом. Ну, на той момент я був наркоманом, коли тих дітей забрали. Що собака тут? Ну, в основному, що не вистачало умов. Поїхав дітей приписати, а мені в приписному кажуть, що я вже лишен родительських прав. Не було ніякого суду, ні мене не визивали, ніяких повісток не було. Тільки уявіть, в однокімнатній квартирі проживають 8 людей. 3 дітей, їхні мама й батько, бабуся та ще й дядько малих зі співмешканкою, який перебуває на обліку у психоневрологічному диспансері. Стан помешкання та умови, в яких перебуває малеча, говорять за себе. Тетяна вважає, що її діти мають все необхідне для повноцінного розвитку, та ще й наполягає на поверненні тих, яких вилучили 3 роки тому. Ну, ходила в этот, скажіть, я скажу, службу, щоб вони мені повернули дітей. Вони мене їх не повертають із-за того, що, ну, недостатньо були умови, да. Вони хочуть забрати дітей і продати. Вони хотіли в другу сім'ю віддати. А я ж вважаю не для того, щоб їм віддати дітей своїх. Хай своїх віддає. Дівчатка 3 та 1.5 років, замурзані й майже не говорить. А нещодавно народжений 3-місячний Вова спить у компанії мух. Діти поки залишаються у родині тільки тому, що їх сховали від соцпрацівників, коли ті прийшли вилучати 2 старших. Відносно 3 дітей ми позбавили батьківських прав. Зараз ми позбавили батьківських прав відносно 2 дітей. Під час суду народилася іще одна дитина, відносно якої ми не позбавили ще батьківських прав. Люди не розуміють, що таке чистота, що таке створення для дітей належних умов для їхнього розвитку. Що вони можуть на сьогодні дати? А нічогісінько. Рішення суду є. А отже, забрати 2 дівчаток служба у справах дітей має право. Що ж до новонародженого Вови, він поки що залишається з батьками. Але якщо після наступного візиту спеціалістів ситуація з умовами проживання та виховання не зміниться, хлопчика теж заберуть через суд. І, можливо, тоді на дітей чекатиме краща доля вже в іншій родині. Тетяна Корник, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський. Ці хвостаті безпритульні. Декого залишив господар, а хтось з самого народження став заручником вулиці.
Але вони знайшли порятунок у центрі поводження з тваринами, якому, до речі, виповнився рік. Про день народження міського собачого прихистку та підсумок їхньої роботи – далі у репортажі. Зараз я вам покажу, як отримати чималу порцію щастя, радості та гарного настрою. Ходімо! Привіт! Привіт, привіт, привіт! Мої хороші! Усі вони привезені з вулиць Кривого Рогу. Занедбані, залякані та голодні, вони шукали порятунок. І знайшли його у центрі поводження з тваринами. Так, мій хороший? І ось головному собачому прихистку вже рік. Ай, які гості дорогі! Поздравляю! Дякую. Ну, привіт. Поздравлюшки, поздравлюшки. Заходьте, будь ласка. Дякую. Наші дорогі гості. Звичайно, що за день народження без кульок, квітів та задування свічок. На святковому торті поки що одна, але впевнені, далі буде. Можна в піроженьку поставити. З днем рождения, дорогой коллектив. Желаю всем счастья, здоровья и трудовых успехов. Ось в такій дружній атмосфері гості-волонтери привітали як працівників центру, так і головних його мешканців. Зазначають, плідну роботу центру можна описати однією фразою. Собак на вулицях дійсно поменшало. Стерилізація дає свій результат. Тварин, ну, як мені здається, менше і принаймні є можливість стерилізувати їх безкоштовно і перетримати цей період після операції і вакцинація від сказу, якби, ну, вона вважається дуже важливою для самих же мешканців міста. І з цим важко не погодитись, бо як щодня до центру надходить близько 10 нових чотирилапих. Часто хворі або взагалі на межі життя та смерті. Але тут їх не лише ставлять на лапи, а й стерилізують та адаптують до нормального життя. Стерилізовано майже 2000 тварин, відловлено та стерилізовано. Більшість з них випущено в середу попереднього обітання мешкання. А зараз у центрі на сьогодні на ранок знаходиться 287 тварин. Деякі з них ще не стерилізовані. Деякі знаходяться на лікуванні. Місія центру – покращити ситуацію у Кривому Розі з безхатніми тваринами, аби нарешті люди і собаки потоваришували. Ми повинні якось разом з небайдужими людьми привчити наше місто до того, щоб воно було дружнє до тварин. Треба якось міняти цю установку, що тварина у дворі – це загроза, це щось таке, що заважає. Попереду у центру поводження з тваринами багато планів. Не лише допомогти хвостатим, котрі опинились на вулиці, а й насамперед знаходити їм домівку. І в цьому допомагає перший міський телеканал, проект якого в пошуках дому знаходить чотирилапим довгоочікуваних господарів. Наприклад, цю таксу Тимофія вкрала жінка-шкуродерка. І лише через 3 місяці вдалося справжнім господарям її знайти. Вони впізнали його на екрані телевізора на телеканалі «Перший міський». Він пропав, я би сказав, все вокруг, так і не знайшов. Кима. Сразу же виставили утром і Фейсбук, його наклеїли, об'явлення на магазинами. І, ну, було кругом, він був, іскали його всі, і наші собачники, які живуть рядом на Заречному. Коли собак привезли в центр догляду за тваринами, узнали свою собаку. А ця красуня Акі теж стала героєм програми «У пошуках дому». Її помітила багатодітна родина, котра довго хотіла завести собі хвостатого друга. А після офлайн знайомства одразу поїхали його забирати додому. Увиділа в комп'ютері, як завжди, після звичайного трудового дня, увиділа в новостях собаку. Дочь дуже хотіла собаку, ну, хотіла якоїсь такої бойцовської породи. Ну, так як у нас є маленькі дітки, то я сказала ні. Увиділа
ее, и мне она очень понравилась. Она такая милая вообще. Я говорю, давай возьмем. Усі герої програми у пошуках дому знайшли свій дім, окрім цих двох. Тож, якщо тобі до вподоби Манюня або Роза, приїжджайте та забирайте. Вони чекають на своїх господарів. Олена Трунова, Роман Кравченко. Підсумки тижня. Перший міський. Всі 20 вже працюють. Марафон спортивних свят від команди «Нардепа» Костянтина Усова, який тривав протягом цілого місяця, завершено. Сучасні фітнес-станції для занять вуличним спортом із вагою власного тіла вже готові приймати спортсменів. Відкриття кожного майданчика було справжнім святом, призи, конкурси та навіть показові виступи від професійних інструкторів і спортсменів. Тепер криворіжці можуть тренуватися безкоштовно, цілодобово, а головне – безпечно, а де саме, розкажемо і покажемо. Ми дуже благодарні Константину Усову. Ми в восторгі і благодарні безмірно Константину Усову за таку прекрасну площадку. До цього не було, де займатися спортом. Спасибо большое. Спасибо Константину Усову за те, що він постарався для дітей карнавалки. Площадка дуже класна. Спасибо Константину Усову за те, що він зробив нам цю площадку. Ми йому дуже благодарні. І такі відгуки про фітнес-станції ми чули усюди. У кожному куточку Металургійного та Центрального міського районів, у селищі Авангард, Рахманівка, Матрьонівка, а також на Макулані, Карнаватці, Карачунах та в центрі міста. Без перебільшення, появі воркаут-майданчиків раділи усі. Не лише малеча, а й люди поважного віку. Мені 70 років, я виходжу утром, коли нет діточок. Я займаюся ножками, ручками з мужем, тому що він у мене футболіст. Ми займаємося вместе, поки нікого нету. Я дуже довольна, дуже благодарна Усову. Пусть йому Бог дає здоров'я, що він робить такі безплатні речі. Тому що раніше було все безплатно, а зараз будь-який кружок для дітей безплатно, платно, платно. Вони всі можуть оплатити. Спасибо йому. Усього таких фітнес-станцій у Кривому Розі 20. З'явилися вони за ініціативою криворізького нардепа Костянтина Усова. У палкій дискусії з депутатами, представниками райрад та спортсменами обирали дизайн для майданчиків, вирішували, де їх краще встановити, а найголовніше – як зробити спорт доступним та безпечним. Живу на Карачунах, у нас таких площадок взагалі немає. Я, коли сюди прийшов, я удивився і, о, класно, буду тут займатися. Кожна презентація фітнес-станції перетворювалася на суцільне свято з дитячими змаганнями. Запальні ведучі не залишали нікому жодного шансу сумувати, а круті призи від організаторів додавали стимулу та азарту під час конкурсів. Така одностійна гра, я думаю, вона тобі... Так, і ще когось одного з хлопчиків, потім дівчата. 7, 8, 9, 10. Молодець. Ось така насильна гра переможцям нашого спортивного змагання. Тож, тримайте всі. Я самолюч, я самолюч. Тримай, тримай. А ну, тримай. Як тобі грав? Дуже класно, буду вдома гратись. Неймовірні трюки та майстер-класи стали родзинкою презентації кожного майданчика. Досвідчені спортсмени власним прикладом показали, як користуватися кожним тренажером. Дайте енергії, дайте поотвіжки! Марафон спортивних свят тривав цілий місяць. Майданчики, наче гриби, виростали у кожному дворі 33-го округу. І завжди малеча та дорослі отримували лише позитивні емоції. Я вважаю, що Кривий Ріг може собі дозволити все робити так, щоб жодний район нашого міста не почувався віддаленим. Щоб всі люди почувалися, що вони мають турботу, що вони мають увагу і що вони мають повагу до себе. Мені дуже подобається, що я бачу стільки дітей, стільки веселих дітей з приємним обличчям, які усміхаються і які прийшли сьогодні на цей спортивний майданчик. Спорт має бути доступним кожному. Саме під таким гаслом презентували усі 20 фітнес-станцій. І вже сьогодні це реально. А попереду у команди Костянтина Усова ще більше роботи у спортивному напрямку. Просто зараз ремонтують спортзал у Центрально-міській гімназії, а на стадіоні «Спартак» вже ув'язують стіни майбутньої нової трибуни. Кожен з цих об'єктів буде не просто сучасним, а ще й доступним та надійним. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко. Підсумки тижня. Перший міський. А більше новин дізнавайтеся на нашому офіційному сайті. Він, до речі, в нас обновився.
Заходьте на one.kr.ua та читайте більше новин. Вже у понеділок у цій студії зустрічайте о 5 вечора мого колегу Владислава Новікова. Залишайтеся на першому міському, з нами цікаво.